28 січня ми з волонтерською організацією Буковини українського війську виїхали на схід. Здебільшого везли продукти харчування, які підготували Заставнівська сотня. Це були продукти з печі, ковбаси, якби такі смаколики, щоб трошечки підбадьорити хлопців. Також було багато іменних посилок. Одна із найважчих точок, яка в нас була, це був район Зайцево під Горлівкою, передова, тому що там ведуться постійні обстріли, хлопці не розуміють, чому хтось ще говорить про перемир'я, тому що його там немає абсолютно. Так сталося, що увечері, коли ми до них їхали, почався бій в тому районі, але ну, це є нормально для нас, для волонтерів, бо ми цілком розуміємо, куди ми їдемо, і що ведуться постійні обстріли, тому що під них попадають реально всі. Ми їх перечекали, хлопці нас сховали в укритті, ми побачили реальну ситуацію, яка там є, в хлопців практично не облаштовані позиції, в них мало що є, їм дуже потрібні теплі речі, медикаменти, їм потрібно реально буквально все. Вони тільки заїхали на позицію і умови там дуже, скажімо так, плачевні. Після чого у нас закінчився, скажімо так, обстріл, так трошечки було невеличка перерва, і хлопці в той момент нас вивезли, виходить, на безпечну територію. Але ж хто думав, що на КПВВ Зайцево буде розпорядження Києва не випускати нікого, крім військових. Нам пояснили, що працює пункт пропуску, він закривається в 5 годині вечора і відкривається знов тільки в 7 годині. Так як був обстріл, ми не змогли виїхати вчасно до закриття і потрапили в таку історію. Ми передавали всі свої дані, показували всі документи, що ми є волонтери. Хлопці, які там знаходяться на КПВВ, вони з розумілістю ставилися до нас. Вони кажуть, ви розумієте, ми вас чудово розуміємо, ми вас хочемо пропустити, але Київ забороняє на відріз. Коли біля нас промчалася машина військових, просто на шаленій швидкості, це вивозили поранених, хлопці ще більше активізувалися, кажуть, ви трошечки потерпіть, ми зв'язуємося з Києвом, ми просимо, щоб вони вас все-таки пропустили. І ось нам дуже є незрозуміла така ситуація, чому нас, волонтерів, не випускають з зони ведення бою. Причому наказ був саме так і звучав. До завершення бою нікуди нікого не випускати. Деякі нам казали, що ну, там є поряд укріплення, тобто є схованки, ви зможете там сховатися, але нас не пускали на територію КПВВ. Вже коли повезли поранених, то хлопці до нас підійшли і сказали, ну, якщо снаряди будуть прилітати сюди, ви з машини вибігайте і біжіть в укриття. Де це укриття? Що? Ну, ми не знаємо. Просиділи десь 5-6 годин на КПВВ, і хлопці все-таки добилися дозволу Києва, і нас відпустили. Ми вже змогли продовжити свою подорож по іншим точкам. Практично щодня вони нам кажуть про потерпілих, у них є поранені, у них є загиблі. Їм дуже потрібна наша допомога, підтримка, як моральна, так і реально по факту. Їм потрібні мішки для укріплень, їм потрібні поліетиленова плівка, їм потрібні зігрівайки, ліки протизастудні, теплі речі, продукти харчування, ну, буквально все. Тому що дуже гаряче і дуже страшно. Якщо про багато яких обстрілів нам кажуть, що стріляють переважно вночі, то там немає такого поняття, як ніч-день. Там обстріли йдуть постійно. Ми виїхали звідти, це виходить, була наша перша точка, де ми залишили допомогу. Проїхавшись далі лінію фронту, ми побачили, що в хлопців також є важкі ситуації, але у них якби більш спокійно і більш краще забезпечення. І порадившись, ми прийняли рішення, що допомогу, яка залишилася, нам потрібно відвести, все-таки залишити там в районі Зайцева, тому що там вона потрібна більше. Тому в кінці нашої поїздки, це вже був 6-й день, ми вже в день до хлопців потрапили, змогли трошечки більше нормально з ним поспілкуватися. І то на під'їзді до них передали, що йде бій,
ми туди поки не можемо заїхати, ми дочекалися завершення, приїхали. Також хлопці попросили нас, щоб ми допомогли вивезти місцеве населення, дітей. Тобто, коли ми вже від них поверталися, ми поверталися трошечки з місцевими жителями, які також нам розповідали про ситуацію, яка там, вони кажуть, що вони вже звикли за такий час до обстрілів, якби це жахливо не звучало, але кажуть, що такого пекла в них ще не було. У них немає ні світла, ні води. Це селище, яке займається молочкою. Вони не можуть ніяк ні вивезти ні молоко, в них немає ні медичного забезпечення, нічого, ні автобуси не ходять. Тому навіть якщо виїхати з села, єдині, хто їм можуть допомогти, це тільки або військові, або от так, як ми туди потрапили, волонтери. Військові дуже сильно навіть допомагають місцевому населенню. От ми були у 80-й бригаді, також, то вони, наприклад, з нами ділилися більш такими мирними, приємними спогадами. Там потрібно було допомогти місцевим відремонтувати школу, дах, вони допомагали. І в будь-чому, в будь-яких роботах, в принципі, як одні, так і другі підтримують один одного, тому що розуміють, що куля може задіти кожного. І неважливо, ти мирний житель або ти військовий. Від смерті ніхто не застрахований. Коли ми говорили хлопцям щось про перемир'я, це просто це сміх. Не кажуть, що не розуміють, як потрібно вірити в казки, щоб вірити, що тут у нас перемир'я. Тому що там все горить, там небо палає, там постійні обстріли. І там страх. Як ми тільки виїжджали з Зайцева, нам сказали, що було вже є двоє поранених. Коли ми сиділи на КПВВ, приїхала машина, там нам повідомили, що четверо поранених у важкому стані вивозилися. І знаємо точно, що один із них не вижив. Наступного дня це також був поранений, і один є загиблий. Ось в цей період тижня, поки ми були. Хлопцям потрібний теплий одяг, потрібне тепле взуття. Там дуже багато грязі, взуття рветься постійно. Потрібні зігрівайки, грілки, тому що вночі на блокпостах дуже холодно. Потрібні протизастудні ліки. Хлопці дуже сильно хворіють. В принципі, потрібно все. Все, що якби потреби, ніколи не змінюється. Ті, хто бажають допомогти, будь ласка, заходьте до нас на наші сторінки в соцмережах. Українська спілка активістів «Твоє життя», ВО «Букови на українському війську». Ми постійно там виставляємо про найнеобхідніші потреби. І ми віримо, що таким разом, якщо ми будемо об'єднуватися, ми зможемо допомогти хлопцям і вистояти.